Доброго дня, дорогі мої дітки! І дорослі, звісно, теж. Зі своєї святкової резиденції до вас звертається святий Миколай Виноградської громади. Від щирого серця вітаю всіх з прийдешнім святом, що завітає в кожен дім і наповнить наші серця радістю та молитвами. Будь-який привід хороший, щоб згадати один про одного і побажати всім щастя. Нехай завжди у ваших домівках панує мир і спокій, а прийдешнє свято вселить в нас любов. Я бажаю, щоб вранці в кожного під подушкою були тільки приємні сюрпризи. Нехай Господь завжди оберігає вас та ваші родини. З наступаючими новорічними святами всіх вас!